Запекла боротьба – то довгоочікувана перемога. У Дніпрі нагородили переможців чемпіонату України зі змішаних єдиноборств. У всеукраїнських турнірах, що пройшли в Одесі та Харкові, взяли участь 84 бійці із Дніпропетровщини. Загалом наші спортсмени вибороли 72 нагороди різного гатунку. Подробиці – далі в сюжеті. Спокійно, спокійно, да, не спіши. Оп, хорошо, да. 11-річний дніпрянин Данило Фонченко – переможець чемпіонату України зі змішаних єдиноборств серед дітей. Хлопець здобув золото у ваговій категорії до 40 кілограмів. Попри юний вік, хлопець вже двічі виборював звання чемпіона України. Було 3 бої, і фінал був найскладніший. Там суперник був дуже хороший. Було складно, але победа була дуже сладка. Перемогу на всеукраїнських змаганнях виборов Ярослав Сліпчук. Юний спортсмен переміг 3 суперників у ваговій категорії до 34 кілограмів. Борець розповідає, перше місце здобув завдяки наполегливим тренуванням та настановам тренера. Я намагався часто робити. Мій найлюбіший прийом – це болівий на руку або удушаючий. На 2 всеукраїнські турніри в Одесі та Харкові зібралися найкращі бійці з усієї країни. Збірну Дніпропетровщини представляли 84 спортсмени, 72 з них завоювали призові місця. В цьому році, незважаючи на пандемію, ми дали дійсно найкращий, найкращий результат в історії Національної Федерації, взагалі в Дніпропетровській області. Ми взяли перше командне місце на чемпіонаті України по молодіжі, 16 золотих медалей, 16 серебряних медалей і 35 бронзових. Тобто ми фактично всі повернулися з наградами. У Дніпропетровському підрозділі Національної Федерації змішаних єдиноборств відзначають, такі досягнення борців на змаганнях – результат спільної ефективної роботи спортсменів та тренерів. Дійсно, наші діти достойно провели, участвовали в чемпіонаті України і достойно завоювали перше місце. Тобто вони своїм приміром показали, що можуть, і показали, що у нас є достойна зміна. 5 дніпропетровських спортсменів увійшли до складу збірної України зі змішаних єдиноборств. За півтора місяці разом з іншими борцями вони представлятимуть нашу країну на чемпіонаті світу у Болгарії. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».